партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 6 червня відзначаємо День журналіста. Це професійне свято працівників засобів масової інформації. Святкуємо його з 1994 року, бо саме тоді Українська спілка журналістів увійшла в Міжнародну федерацію. Чи потішить журналістів погода 6 червня, дізнаєтеся за мить. Доброго дня. Всі мешканці Тернополя, мене звати Марія. Я хочу вам прочитати прогноз погоди на 6 червня. Прогноз погоди на 6 червня для мешканців області. Мінлива хмарність, вночі місцями, а вдень по всій території короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий. Температура повітря вночі 9-14 тепла, вдень 21-26 тепла. Дякую, хочу передати привіт всім моїм родичам, друзям, всім, хто мене знає. Привіт усім. Передаю насамперед привіт своїй мамі і татові і одній найкращій подружці. Прогноз погоди на 6 червня для тернополян. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, град. Вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий, температура повітряна вночі 11-13 тепла, а вдень 22-24 тепла. 6 червня відзначаємо День пам'яті преподобного Симона. Народна прикмета каже, якщо у цей день бджоли гудять над горобиною, що цвіте, це передвіщає гарну погоду. У мене все на сьогодні, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.